Президента України призначення Добряка Сергія Вікторовича начальником Покровської міської військової адміністрації. Півтора роки тому в західній частині Донеччини були створені військові адміністрації. Покровську очолив Сергій Добряк. При своїй публічності Сергій Вікторович може прокоментувати будь-яке рішення. Проте велике інтерв'ю за ці 18 місяців ми з ним робимо вдруге. Так, все працюємо, так? Так. Сергієм Добряком ми поспілкувались на різні теми. Комунальні – це обов'язково, але цього разу приділили увагу і діалогу з громадськістю. Мені цікаво було, чи можлива якісна синергія влади та громадськості в прифронтовій громаді. Не оминули також і роботи з ліквідації обстрілів. Поговорили про можливості розвитку прифронтової громади під час повномасштабного вторгнення. А розпочали з окреслення парадігми цінності очільника військової адміністрації. Ви завжди кажете, що давно не тримаєтесь за стіни і життя не треба ставити на паузу. Ваші парадігми цінностей цього моменту можлива ефективна комунікація з громадськістю, в тому числі для полегшення життя людей в нашій громаді? Впевнений, що так. Ну, по-перше, так, моя сім'я, вся моя родина, взагалі вся родина, втратила ще в 2014 році все житло, і сестри, і мами, і наша родина. Тобто це вже ми пережили цю боль. Цю втрату, з'явились нові цінності. Не те, що ми витрачаємо час, гроші, не важливе, як з'ясовується, а важливо, хто поруч з тобою, рідні, важливий досвід і життя, і робочий досвід, важливий твої навички, твій професіоналізм і важливі, ще раз кажу, люди, друзі поруч. От тоді ти можеш інтегруватися і знайти своє місце, якщо ти хочеш цього. Тому нема тут прив'язки до стін. Нам всім, яких 2014-й тільки налякав, а два роки війни довели, що можна жити поблизу лінії фронту, маючи всі сервіси, що дозволяють жити якісно, така парадигма цінності очільника громади не завжди близька і майже незрозуміла. Дуже хочеться вірити, що втрачати свої чотири стіни не доведеться, а людина, що вже вище всього цього, каже про людяність і потреби громади. Було б непогано, якщо б наші люди Покровської громади більш-менш до себе і до своїх рідних, і до сусідів ставились більш людяно. Зараз їм тяжко, важко. Тому, можливо, треба прийти до сусіда, спитати, як він, допомогти. Ну, я розумію, що влада все повинна, і ми це робимо. Ну, ми ментально і фізично не достучимося, не дійдемо до всіх. Не всі люди приходять на прийом. Є люди прості, які живуть своїм життям, до влади не ходять, але потребують також тієї уваги. Тому я вважаю, що комунікація, а саме згуртованість завдяки навіть маленької цілі, там викупати ту ж колодязь, мається на увазі, як це роблять багатоповерхівки, мешканці багатоповерхівок, там прибирати свою територію самим. Оце допомогти друг другу. Це важливо. Я думаю, що війна – це прояви, але, на жаль, не так все добре. І то, як нас виховали наші батьки, як ми самі себе виховали, як відносимося до людей, це ж назавжди залишиться. Неважливо, де працюєте – в великому місті, або в селі, або… Тому я завжди працюю, як працював в селі, в селищній раді, в районі державної адміністрації, також зараз в місті. Можете спитати у людей, з ким я працював, в нас один підхід в мене. Тобто я не міняюся. І який це підхід? У нас open space, тобто ми завжди в матеріалі, ми не сидимо окремо в кабінетах. Військовий стан – це, в принципі, важливо, тому що всі, повторюсь, матеріалі і швидке прийняття рішень. Не треба там збирати. Тобто ви завжди на нараді, скажімо так. По-друге, людяність повинна бути. Завжди у кожного керівника повинна людяність через себе пропустити. Ми ж всі живемо по-разному. Я кажу, ми ж по-різному стаємо зранку. Тому ж інваліду… У нас різні ранки. Тому треба входити, скажімо так, в життя людей, просто одне слово, більш людяне. Я запитую, чи відрізняються мешканці Покровська від жителів інших населених пунктів, де доводилось працювати Сергію Добряку? Мені здається, що тут громадськість інша, активна та цілеспрямована. Люди однакові, ми ж українці. Ну, а чим Покровськ відрізняється там, від Мирнограда або там, від Дніпра?
ну, масштабами, наприклад. Да? А люди завжди, ну, є роботящі люди, є ледарі, є хто кричить, є хто підтримує. Ну, завжди все однаково. Не треба сказати, що якісь особливі люди в Покровському, там особливо гарні або особливо там негарні. Ні. Ну, на мій особистий погляд, в Покровському більш активні, ніж, скажімо, в Мирнограді. Ну, тоді я б сказав, більш організовані, мабуть. І моя думка, це тому, що багато засобів масової інформації, телебачення, так, так, що вони можуть себе показати. Так, ваша правда є, тому що, ну, в нашому місті і в нашому районі як мінімум вже два телеканали, незважаючи на другі площадки там телеграм-каналів, достатньо велика кількість, з великою кількістю підписників, і ютуб-каналів, і тік-тока. Тобто комунікації в нас точно вистачає, ну, входу в комунікацію. Як і громадськості з нами, як з владою, так і нам, владі, комунікувати легше і з громадськістю. Ну, а щоб донести вашу думку саме адміністрації, які ресурси ви використовуєте? Всі. Тут, знаєте, залежить від моди. Колись там був ефективний Фейсбук, потім там не Твіттер, а Інстаграм. Зараз там TikTok, або Ютуб-канал, або Телеграм-канали. То я впевнений, що ми повинні, хоча у нас все ж таки самий такий крутезний це комунікатор, це контактний центр, там збігається вся інформація, гарно дуже аналізується, ти розумієш, що точно бентежить людей, причому прямо в онлайн-режимі. Тому це один із гарних самих для нашого міста, крім канал комунікації, але телеграм-канал, Фейсбук, я думаю, що сам сайт не так часто читають. А саме ви про місцеві новини дізнаєтесь? От в... Чесно скажу, телеграм-канал. Так. І які читаєте? Наш онлайн, Покровськ Ньюс, мій Покровськ. Дещо там для роботи ми там з типічного Покровська бачимо, то тобто, різні ж канали є. Угу. Дізнаєтесь щось таке нове? Так, цікаве? Так, і да, використовуємо в роботі. Угу. А є такі люди, що спеціально моніторять ці канали чи ні? Ні. Це ви саме так? От, щоб та, це як завтра, робота. Покровськ продовжує ліквідовувати наслідки обстрілів. Велику роль в цьому відведено місцевим комунальникам, частина з яких перепрофілювала свою діяльність. До речі, вони не єдині, що працюють на користь громади не за своїм профілем. Наші спортсмени, подивіться, і спортом займаються, і виховують вихованців, і також постійно грузять гуманітарні грузи. Нема в нас того волонтерського серед людей духу, щоб прийти там і самим собі розгрузити ті ж коробки. Ні, влада повинна розгрузити, тому що вони зарплату отримують. Отримуємо гуманітарну допомогу чи ні, людяні або не сильно, всі ми хочемо жити в своїх домівках. І бажано не гірше, ніж до початку цього року. А з перемогою так взагалі було б класно. На сьогодні в Покровській громаді мешкає 62 тисячі осіб, плюс 10 800 вимушених переселенців. Коли ми починали опалювальний сезон 22-23, ну, коли думали, що буде газ, не буде газ, да? А потім дали газ, ми заходили в зиму, у нас було мешканців 27 тисяч. По громаді, не по місту. За півтора року так приїхало багато. Так, повернулися. Люди пожили, тут як би, ну, є сервіси, да, також небезпечно, як і в інших містах України, ну, повертаються до своїх домівок. Хто до роботи, хто до бізнесу, бачите, у нас і ожило, і торгівля ожила, і, ну, в принципі, все ожило. Ну, а ви б рекомендували б виїжджати зараз? Так. Да. Це мій меседж постійний. Якщо можливо, виїхати хоча б там до кінця року. Спілкуємось з приводу проблем з комунікацією з мешканцями громади. Мене цікавить, як вона відбувається і чи є порозуміння між «хочу» і «можемо». В самих точках і входах комунікації нема проблеми. Є проблема в тому, що, наприклад, коли приходять або дзвонять, або пишуть люди на ті недоліки і на ті проблеми, які там не вирішилось там 12-15 років. І це дуже добре, коли люди мають надію там на військову адміністрацію, що це раз і за годину або за день вирішиться. То, що не вирішилось десятиріччями або 10-20 років. Та ми це робимо. Головна проблема – хочуть зараз і
і швидко. Але по деяким питанням є і процедурні моменти, і ресурсні моменти. Ми обмежені також в ресурсах, як і в людському ресурсі, так і в ресурсі фінансовому, в умовах війни. Тому я бачу тільки одну проблему, що люди, ну, можливо, так завжди було, що ми хочемо зараз і швидко. Ну, розуміють більшість, да, чи ні? Да. Ну, треба к людям по-людськи відноситись. Якщо ти причинно-наслідкової дії розкажеш, то, ну, все рівно вони ж приймають це і понімають. Відсоток тих, хто ходить к вам з прийому на прийом, доволі високий чи ні? Більшість одніх і ті ж. Одні і теж, так? Так, більшість. Ну, ну, це значить, що не вирішують їх проблеми, чи вони не розуміють, що вони не можуть бути вирішені? Є більше, ні, не так виразився, більше одніх і тих, які, ну, вони проблеми не вирішуються. Наприклад, там по собакам. От, дайте там корм, я буду кормити собак у себе во дворі, 50 штук. Не розумієте? Ну, як вирішити цю проблему? З бюджету не дасть. Ну, як приклад, да? Не хочуть люди виїжджати. Останній, наприклад, був от все зруйнований дом. От відновить мені, він офіційно, там неможливо жити. Отримайте 80 тисяч, зніміть собі хату, на її відновлення, тим більше є документи. Отримайте гроші, купіть нову хату. Ні, я хочу в цій жити. Ну, не, ну, розумієте, от не хоче людина думати, розуміти, що там не можна жити. Небезпечно просто. І ресурсом не користується. Весь Покровськ знову чує заклики про евакуацію, в якій в 2022-му побувала більшість мешканців міста. Всі ми віримо в перемогу, але очільник громади прагне донести до людей головні на сьогодні меседжі військової адміністрації. В умовах військового стану то, що коїться на Донеччині, це тільки, я впевнений, буду на це наполягати, це безпекова складова. Те, хто думає, що евакуація – це треба покинути домівки, щоб там в них той зайшов. Ні, це, по-перше, ваше життя, наше життя. Тобто розділяємо першу безпекову складову. Друга – дуже важко втримувати місто в нормальних сервісах, я маю на увазі в комунальних сервісах, дуже важко. Ніхто не знає, скільки людей працює в тепломережі. Люди звільняються, тому що всі ж бояться також прильотів. Ніхто не знає, скільки залишилось людей на водоканалі, ніхто не знає, скільки, ми це не афішуємо, ми приймаємо на роботу, але ж люди не йдуть, тому у нас є велика потреба і в робочій силі. В такій ситуації важко тримати водозабезпечення на тому рівні, до якого за час війни вже звикли покривчани, тому є бажання зробити місто ще більш автономним. Ну а тим, хто чекає, що з'являться якісь чудесні кошти на капітальний ремонт покровських доріг під час великої війни, варто мріяти про інше. Дороги буде ямковий ремонт. Прораховується керівництвом, Вадим Сергійович поставив таке завдання, і за допомогою департаменту базової галузі зараз прораховується все ж таки не дорогий, прям суперкапітальний ремонт шосейної, але щоб вона була проїзна точно. Тобто там буде якісь такі полуміри, тому що там дуже великий дорогий проєкт, він, ну, не думаю, що там його будуть прям робити з тим, що запланувала тоді міська влада, мається на увазі, там і бордюри гарні, і освітлення. Ні, там все буде тільки зроблено для того, щоб проїзна була, ну, як по мосту, по Мирноградському. Мирноградський міст будуть робити? Ну, той проєкт, що опору треба буде там знизу зробити, все буде щось? Ну, ми подали, все ж ми нападали на агенцію відновлення. Да. Так. Ну, тобто в цьому році… Давайте, ще підтвердження не було. Дорога Покровська щедра всипані ямами, тож водії не можуть дочекатися ямкових ремонтів. І як нам всім дожити до ямкового ремонту? Зараз така кількість ям на дорогах. Всім дано завдання, будемо підсипати. Як і по кварталам, так і по шосейній, по шміту. Інших варіантів нас поки немає. Що немає. Да. Будемо підсипати думаним шлаком? Шлаком, і по погоді будемо підсипати. У нас є остатковий матеріал після срізання з-під фрези асфальту. Угу. Ну, взагалі, бачите, багато ж нарікань саме на дороги. Як ви до цього відноситесь? Ну, слухайте, ми ж за рік і 5 місяців не зробимо всі. Мабуть, до цього. Ну, по-перше, навантаження на дороги просто в рази. Люди ж це бачать, да? У нас і дуже багато і важкої техніки їзди, яка не, ну, вона дороги на це не розрахована точно.
і інтенсивність руху підвищена, тому ну, як би ми хотіли. Ми б хотіли краще, да, але маємо ну, не так. Ми живемо в тих реаліях, що сьогодні у нас обмежений ресурс, дороги ж стали не за рік такими, ну, при всій повазі. Але ми будемо робити, що да, повинні робити. Ну, нашим дорогам допоможе тільки капітальний ремонт. Ми так, так. Інакше так, не буде. Інакше не буде. При цьому в Покровську в синергії з іншими громадами та обласною військовою адміністрацією виконані максимально суспільно значущі на цей час проекти. Ну, суспільно значущі проекти, вони були не окремо виконані нашою тільки громадою. Це була синергія завжди або декілька громад і обласної державної військової державної адміністрації, обласної військової адміністрації. Я впевнений, що люди точно оцінили альтернативне водопостачання на дві громади і обласна військова адміністрація, тому вона була рушієм. Ми долучались, Мирноград і Покровська громада. І ми завдяки цьому джерелу якраз запустили в опалювальний сезон 23-24 опалення. Тому що карлівки у нас не було. І ніхто ж не замітив, як це відбулося. Хоча це відбулося без великої води. Це по-перше. І Мирноградський мост, і ті дороги, які нам допомогла зробити обласна військова адміністрація, і там невеличка кількість наших грошей, то думаю, що як мінімум це точно оцінили. Також оцінили, я впевнений, що все ж таки автономізацію нашої питної води, там, де ми очищуємо воду, безкоштовно розвозимо, роздаємо. Це сервіс, да, до нього звикли. Звикли. Впевнено, що довго ми добивались від Мін'юста відкриття ДМС, бо зараз тільки ми з вами єдині надаємо цю послугу. Закордонні паспорти, ID-картки, вклеювання фотографій. Здобуток – здобуток. Суд повернули. Здобуток – здобуток. Тобто людина має право на захист своїх прав вже в своєму місті. Там, мабуть, такі от здобутки. Поговорили з Сергієм Вікторовичем про його ставлення до точкової допомоги окремим бригадам ЗСУ і про ймовірність прийняття такого закону. Ну, був інструмент тільки надання субвенцій або субсидій. Тобто військова адміністрація, або там, де немає депутатів, ми не можемо щось купити і передати на військову частину, наприклад. А механізм фінансування Міноборони до бригади, до підрозділу, дуже він такий, не дуже, скажімо так, швидкий. Тому це було б в нагоді, якщо б цей би закон врегулював ці відносини, зняв би відповідальність там з керівників військових адміністрацій, мається на увазі, що там, щоб можна було долучитись до допомоги нашим, от нашій теж там 109-й бригаді, яка сформована там у нас, да? Тобто, якщо кожне місто візьме по підрозділу або там по бригаді, то повірте мені, це буде точно допомога нашим військовим швидка, точкова. І результативно, і ефективно. Нам нелегко зараз, і ніхто не каже, що буде добре найближчим часом. Проте ми не повинні втрачати людяність, а ще надію, яка завжди дає силу жити у важкі часи. Я все ж таки повертаюся в 22-й рік, в березень 22-го року, коли у нас всіх свідомо було сформовано не кимось, не взагалі внутрі. В серці була сформована та ідея, що треба йти захищати рідне місто і так далі, і так далі. Всі пішли, хто мобілізувався, хто мобілізувався бізнес, люди мобілізувались. Зараз ми це втрачаємо. Тому бо я би хотів, або побажав би, щоб ми не втрачали ту свідомість і не втратили би цілі, що війна не закінчилась, що нам треба гуртуватися всім, і в тилу гуртуватися треба. Є різне і російське, і ПСО, інформаційна війна. Також підтримується вона тут і в Україні, мається на увазі, є все ж таки і проросійські, і не тільки, а може дурні, скажімо так, інформаційні ресурси. Я розумію, що правда вона не смачна, правда вона не швидка, лож завжди і яскравіша, і можна полайкати її, ну, як зараз кажуть. Але все рівно вона пройде і буде тільки гіркий після вкусті, да? Після смак.
Тому все ж таки хотів би побажати нам всім згуртованості і дожити всім до нашої перемоги. І долучитись кожному і кожній до цієї перемоги, чим тільки зможеш.